Присутнім, я дещо ширше охоплю питання, тому що відкриття ліцею в Полтавській області є логічним етапом тієї широкої політики щодо підвищення рівня військово-патріотичної області, які проводяться органами влади і територіальним центром комплектування в тому числі. Десь починаючи з 2014 року, ми зрозуміли, що стан військово-патріотичного виховання в області потребує, скажімо так, додаткової уваги. Ми звернули увагу на предмет захист вітчизни, зараз захист України. Це обов'язковий предмет до призовної підготовки, який є обов'язковим предметом в усіх навчальних закладах. Стан викладання був і зараз залишається теж, який потребує додаткової уваги, скажімо так, дуже м'яко. Та матеріальна база, яка була раніше створена, зараз занедбана. Ті навчальні заклади, які приділяють увагу цьому питанню, намагаються її встановити самотужки, але в когось не виходить. Ми пішли по питанню відновлення матеріально-технічної бази. Полтавська область була і залишається єдиною в Україні, яка повернула навчальну зброю в розпочала процес повернення навчальної зброї саме в школи для викладання цього предмету. Було два етапи, по 30 шкіл ми забезпечили. Ми одна із єдиних областей, які почала проводити навчальні стрільби за підсумками викладання дворічної програми «Захист України». Була розгалужена система військово-патріотичних клубів, громадських організацій, які допомагали вивчати цей предмет. Наша область, і ми звернулися до обласної ради, до департаменту освіти, до громадської ради при облдержадміністрації щодо повернення, надання можливості власникам шкіл вести по посаду заступник директора з військово-патріотичного виховання. Ми звернулися до Міністерства освіти, чекаємо відповіді, будемо звертатися ще далі. Тому що введення цієї посади змінить підход керівництва до питання саме військово-патріотичного виховання в області, тому що все починається, як ми розуміємо, з навчального закладу. Також, проаналізувавши систему закладів ліцеїв з військово-фізичною підготовкою, визначили, що область у нас чуть не єдина, де існує один такий заклад. Тому що в деяких областях 2, 3, а то і 4. Тому звернулися до адміністрації, отримали підтримку, була створена робоча група. І на виході сталося те, що сталося, у нас ще з'явився в області ще один ліцей. Ліцей потребує, звичайно, обладнання, ще буде профільні класи обладнуватися, і з тактичної, і інженерної, і медичної підготовки. Тому звертаюся до небайдужих підприємців, волонтерів, громадських організацій, всіляко сприяти цьому закладу в його розвитку.